вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз поговоримо про таке. Переможці та боротьба в фіналі обласного конкурсу «Вчитель року з правознавства». І сьогодні в наших гостях Людмила Базилевська, заступниця голови журі конкурсу та завідувачка навчально-методичної лабораторії обласного центру Дніпровська академія непреривної освіти обласної ради. Оксана Малюк, переможниця обласного конкурсу «Вчитель року з правознавства», та Яна Шимальчик, учасниця обласного конкурсу «Вчитель року з правознавства». Я вас вітаю. Так. Ну що ж, пані Людмило, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про конкурс детальніше, скільки днів він тривав, скільки було учасників, які були завдання. Добрий день, шановні глядачі. Ми сьогодні зібрались тут, щоб розповісти вам трішечки, чим живе наше вчительство. Не дивлячись на те, що у нас і дистанційні зараз уроки, і ковід в державі, але тим не менше вчителі живуть своїм життям, школа працює, і трішечки до вашої уваги хочу розповісти і розказати, звернутися до вашої уваги і розказати про конкурс «Учитель року». Конкурс досить традиційний, він триває, його час появи відноситься до 1998 року. Тобто він кожного року проходить у певних конкретних номінаціях, номінації, які охоплюють певні шкільні предмети. В цьому році конкурс «Учитель року» відбувся з чотирьох номінацій, в тому числі з такого шкільного предмету, як «Основи правознавства». В цьому конкурсі змагалися вчителі закладів загальної середньої освіти, які показували свою майстерність, вчительську майстерність, свій професійний рівень, які змагалися за першість у викладанні основ правознавства у 9 класі. Колег моїх, що поряд зі мною, вже представили, і, звичайно, дуже приємно, що є у нас такі молоді, завзяті, активні, досить мобільні, сучасні вчителі, яким подобається працювати в школі і які можуть бути корисними для своїх колег, передаючи їм свій певний досвід. Конкурс обласного рівня, він проходив у два етапи. Перший етап був відбірковий. І змагалися в відбірковому етапі 19 вчителів з різних куточків Дніпропетровщини. Він був не тільки відбірковий, де ми мали з 19 відібрати певну десятку, яка попаде в півфінал, але він був іще й дистанційний. Тому що, враховуючи, як я сказала на початку, ми маємо дистанційне навчання, а враховуючи його, вчителі мали змагатися у вправності дистанційно подавати уроки правознавства. І це також було заложено в деякі конкурсні випробування. Конкурсних випробувань було 6, але головним із них був урок, живий, відкритий урок, на якому присутні були учні. І він, звичайно, був таким рішаючим, але крім уроку, вчителі показували ще свої знання з предмету, з методики, з педагогіки і вирішували певні задачі, такі, які подаються дітям, і показували свою майстерність у вирішенні таких задач. Вони проводили майстер-класи, ділилися досвідом із вчителями інших шкіл, які до них завітали на майстер-клас. І, звичайно, серед отакого величезного об'єму завдань ми, як журі, стежили за конкурсантами, як ми їх називали, і відбирали самого найкращого. І після 10 півфіналістів ми мали 5 фіналістів, які ось уже вчора-позавчора, 2-3 лютого, брали участь у фінальному етапі цих змагань вчительських. І із 5 ми відшукали переможця, найкращу вчительку правознавства, яка проживає в місті Кривому Розі, яка працює в 120-й школі, і яка досить вдало, досить гарно показала свою майстерність. І ми, звичайно, дуже раді, що ми маємо от такого талановитого вчителя. Але я вам хочу сказати ще,
що крім вчителів, вона представляє, Оксана Малюк представляє міську школу, а у нас є представники ще сільської школи. І от я хочу сказати, що поряд зі мною сидить вчителька із Мар'я-Дмитрівської школи колишнього Софіївського району, нинішнього Криворізького. Вона вже двічі у нас на конкурсі. Тобто вона не зупиняється на досягнутому, конкурси дають відповідні можливості для вчителів. Це їхня професійна орієнтація, їхній такий, знаєте, траєкторія, де вони себе бачать і шліфують себе, не дивлячись ні на всі складнощі вчительської роботи. От у 20-му році вона брала участь у конкурсі «Найкращий вчитель історії», тобто «Учитель року з історії». А в цьому році вона вже попала до нас як представниця, як учасниця цієї сільської школи Мар'я-Дмитрівської, як вчителька правознавства. Нам приємно, що люди не заспокоюються, і конкурси дають їм величезні можливості, тому що серед переможців конкурсів є вчителі, які мають певний ріст професійний. Дуже багато з них стали заучами шкіл, багато з них стали директорами шкіл, хтось очолює відділи освіти і таке інше. Тобто це певна школа, це певна дорога, яку для себе вчителі обирають, але обирають її сміливі, рішучі, ті, які сподіваються на те, що вони будуть корисними і досить вдалими для учнів, для своїх колег. Дякую вам. Пані Оксано, ви переможець конкурсу. Власне, який етап для вас був найбільш складний, а який найбільш цікавий? Добрий день, дякую, що запросили, дякую за привітання. Що сказати про цей конкурс, які випробування? Кожне випробування по-своєму складне, на то ж воно і випробування. Мабуть, найскладнішим випробуванням все ж таки став урок. Небагато часу на підготовку, потрібно було продумати повністю всі методи, всі форми роботи, щоб їх застосувати, ефективно застосувати на тих дітях, з якими нам довелося працювати. Ми не знали цих дітей, не знали їхній рівень підготовки. Проте всі ми впоралися. Що стосується найцікавішого, мабуть, найцікавішим етапом став майстер-клас, коли ми показували свою педагогічну майстерність, висловлювали свої педагогічні ідеї. Було дуже цікаво і самому спробувати себе у такому випробуванні, і подивитися на нові ідеї від своїх колег та інших учасників цього конкурсу. Пані Оксано, а можливо ви нам розкриєте особистий ваш якийсь лайфхак, особливий підхід до дітей, завдяки якому вони краще розуміють предмет, краще знають права? Знаєте, люблю своїх дітей, поважаю своїх дітей, люблю свою професію. Знаєте, це вважаю її своїм покликанням. Тому до своїх дітей намагаюся ставитися з відкритою душою і обирати такі інноваційні, цікаві методи роботи, щоб в майбутньому виховати молодого, правосвідомого громадянина своєї держави, нашої України, яка також ще і є. Можна трішечки додам. От Оксана скромненько так замовчує, але я хочу сказати, що всі вчителі намагалися під час конкурсу застосовувати стосовно лайфхаків всі інструменти, які пов'язані із інтерактивним навчанням, сучасні девайси, програми різноманітного характеру, які допомагали дітям відчути, поринути в цю задачу, і якісь там технології нові і таке інше, але враховуючи дітей сучасних. Діти сьогодні, вони мало читають підручників, хотілося б, звичайно, щоб це було більше, але сьогодні підручник не є основним таким, знаєте, основою для того, щоб отримати знання. Їм досить цікаво оці інструменти, які використовували через телефон, через планшет, через інтернет, різні вправи. Я думаю, що Оксаночка додасть, можливо, щось. То це, вони в цьому були майстри великі. Дітям це подобається. Так, оці інтерактивні технології, кожен вчитель повинен володіти ними, адже сучасному учню це є цікаво і, хочу сказати, це є дійсно продуктивно. Є результат. Дякую вам. Ще сьогодні в нас є призерка, пані Яна. Розкажіть, як вам, чи сподобався конкурс, чому ви вирішили брати участь знову, і якщо, наприклад, порівнювати вчителя року з історії і вчителя року з правознавства, який конкурс вам ближче до душі, і, звичайно ж, про ваші особливості підходу до дітей?
Добре, дякую. Вітаю всіх. Я Яна Миколаївна, як мене вже представили. Я працюю в звичайній сільській школі. Вже двічі брала участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Чому я приходжу на ці конкурси і що я бачу в них для себе? По-перше, це професійне зростання. Кожен вчитель, той, хто активний, творчий, цілеспрямований, хоче працювати більше, хоче досягати нових вершин, нових цілей. І ці конкурси дають професійне зростання, кар'єрний зріст певний, підвищення кваліфікації своєї. Тобто в освіті також можна досягати значно багато цілей. Що стосується того, де мені було важче і як я себе почувала. На вчителю уроку історії я була така юна, недосвідчена, не розуміла, що я тут, як я взагалі потрапила до фіналу, аналізуючи вже сьогодні, так як я тоді виступала, свої методи, форми роботи. Вчителі, вже в другий раз, коли я вже потрапила сюди, вже я розуміла, що тут потрібно показувати свій професійний розвиток, не потрібно замикатися, хоча в мене є такі риси характеру, я замикаюся, але працюю над собою. Тут потрібно було показати максимум, продемонструвати, що ти вмієш, що ти навчився, всі свої професійні якості. Ну, як я себе називаю, я той останній вимираючий вид, який працює за ідею. Тобто я працюю в сільській школі, я називаю себе «Последній з магікян», якому подобається. Не останній, таких багато, звичайно, в наших школах є ще. Мені подобається працювати в сільській школі, я розумію, що є можливості, мене б будь-якій міській школі прийняли, і я влаштувалася на роботу, але я працюю за ідеєю, тому що сільським діткам також потрібні такі вчителі, прогресивні, досвідчені, я їх навчаю, тому що неважливо, де ти живеш, якщо ти хочеш щось досягнути, ти цього досягнеш. Скажіть, будь ласка, чи є такий стереотип, мені здається, є, і, можливо, ви його зараз розламаєте повністю, що в селах складніше, так, от трохи, з точки зору цифровізації, з точки зору сучасності. Як ви працюєте з дітьми, саме от в сучасний, так, сьогоднішній час? Хочу сказати, ну, знову ж таки, це все залежить від тої конкретної сільської місцевості. От мені дещо пощастило, ми знаходимося, наша місцевість, недалеко від Кривого Рогу, ми така більш прогресивна місцевість. В нашій школі є проведений інтернет, у більшості дітей є мобільні телефони, вони в мене працюють з усіма сучасними сервісами, тобто якщо вони підуть навчатися в місто, вони будуть конкурентно спроможними, відповідно, із місцянами. І намагаюся так працювати і надихати дітей. І ще до вас питання, от саме правознавство. Наскільки важливо дітям так сьогодні вчити свої права? І, власне, чому саме правознавство ви викладаєте? Взагалі, я мріяла поступити до юридичного вузу, але так склалося, що обрала педагогічну діяльність і саме за направленням основи правознавства. Ну, вже і в майбутньому мені сподобалося, я вважаю, що я обрала правильний шлях. Що стосується вивчення правознавства, я завжди дітей навчаю тому, що потрібно бути освіченим, грамотним, вміти за себе постояти, відстояти свої права, ну, а також бути гідним громадянином держави, не стояти осторонь, брати участь в державному будівництві, в громадському житті. Я намагаюся дітей залучати до громадської діяльності. Я була один рік головою молодіжної ради. Просто залучаю все більше дітей і намагаюся привити їм любов до правознавства. Таким ще акцентом під час конкурсу вчителів це було те, що вони акцентували увагу на тому, що громадяни сучасні, молоде покоління має дотримуватись законів. І, звичайно, ми бачимо, хоч держава наша проголошена правовою державою, ми бачимо, що в цьому плані не завжди все гаразд, і хочеться навчити дітей, щоб вони дотримувались норми закону, статті закону, букви закону. Звичайно, в рамках шкільної програми ми не можемо всі дати закони дітям знання, але, тим не менше, вчителі роблять і звертають на це величезну увагу, що громадянин держави – це той, який виконує і дотримується всіх прав і законів. Пані Оксано, хочеться від вас також почути вашу думку, наскільки сьогодні важливо дітям вчити свої права і чи вчать вони їх?
Так, ну, це надзвичайно актуальне питання. Хочу доповнити Людмилу Леонтівну, що не тільки повинні знати, а повинні ще й вміти їх захистити. Повинні знати не тільки свої права, але й розуміти свої обов'язки. Якщо дитина буде знати це, то ну, можемо говорити, що у нас в майбутньому виростуть дійсно правосвідомі громадяни нашої рідної держави. Це є важливо. Дякую вам. І наостанок, як дітки, ну це питання до вас, Яно, та до вас, Оксано, як дітки вас підтримували на конкурсі, чи вболівали, і чи відпустили? Я так розумію, в ці ж дні так не було саме уроки правознавства. Так, ну дійсно, випробування шалене, шалені емоції, драйвово все було, тому хочу, ну, сказати, що це не тільки була моя перемога. За моєю спиною стоїть є велика підтримка з боку моїх рідних, з боку моїх друзів, з боку моїх дітей, за якими вже я скучила, з боку улюбленого колективу Криворізької загальноосвітньої школи номер 120. Велике вам спасибі за все це. Також окремо хочу відзначити, що ну, от, такий рівень професійного конкурсу став можливим завдяки кропіткій роботі нашого журі та організаційного комітету, які змогли дійсно провести ну, шалену організаційну роботу, щоб ми себе відчували впевнено і покроково знали, що за цим робити. Також вам за це велике спасибо. Пані Яна? Ну, мої діти завжди зі мною на зв'язку. Я така комунікабельна. Ми списуємося в будь-яких соціальних мережах. Можу навіть показати, що вони, як у вас там справи, як ви, як на конкурсі. Тобто вони за мене досить сильно переймалися і дуже раді, що в них є така вчителька. І хотіла б додати до Оксани Володимирівни, дійсно, рівень організації проведення історії правознавства завдяки Людмилі Леонтівні дуже високий. Нами опікувалися, як маленькими дітьми, нам казали, що робити, куди йти, де стати. Тобто, організація на найвищому рівні. Дякую. Я хочу сказати, що зайняла я на третє місце в цьому році. Все-таки старання її не просто так. І можна, будь ласка, пані Людмила, від вас звернення до всіх вчителів, не тільки правознавства, а й інших предметів, так, всіх вчителів області, аби не боялися, аби приходили на наступні конкурси. Так, я так розумію, що вчителі року є по кожному предмету? Так. Зверніться, будь ласка. Ну, періодично, з якоїсь періодичності в кожному році вони відбуваються. Я хочу сказати, що, ну, можливо, десь і повторитися, конкурс – це самооцінка самому собі. Це не тільки випробування, це вміння бути стресостійким, це вміння в нестандартних умовах працювати. Конкурс дає величезні можливості, хоча ми спочатку їх не бачимо. Ніколи не треба боятися нічого, абсолютно. Дорогу завжди, як кажуть, осилить той, хто йде. І якщо людина ставить собі цілі, то, звичайно, вона його доб'ється. А всім вчителям хочу просто побажати спокійної, рівноваженої роботи, дистанційного гарного навчання, успіхів і таке інше. Ми, звичайно, долучаємося і нашою академією неперервної освіти, долучаємося до методичної допомоги, до консультацій, до того, щоб допомогти вчителю відчувати себе комфортно, зручно і бути впевненому завжди в собі. Дякую вам. І взагалі телеканал «Відкритий» хоче подякувати так всім вчителям Дніпропетровщини за той вклад, який вони вкладають частинку душі в кожного учня. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Людмила Базилевська, заступниця голови журі конкурсу, так, обласного вчителя року з правознавства, а також Оксана Малюк, переможниця обласного конкурсу вчителя року з правознавства, та Яна Шиманчик, призерка обласного конкурсу вчителя року з правознавства. Говорили про конкурс, про боротьбу та важливість предмету правознавства як такого. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.